На хресному шляху Твоєму, Господи Ісусе, стала мати. Що ж пережило Ісусе? У хресній ході і мали хресну ходу в Єрусалимі. Що для нас хресна дорога? Це пройти дорогу Ісуса Христа. Це зробити якийсь крок в часі посту на зближення з Господом, народити Його в своєму серці, наблизити Його до свого серця, до своєї душі. І перш за все, хоч щось невеличке побажати змінити в собі. Не осуджувати, примиритися з ворогом, любити, перш за все. Сьогодні душа, ви знаєте, не тільки сумує, а й тішиться, що стільки людей прийшло, що стільки людей хоче наблизитись до Бога. Мені здається, що навіть місто наше притихло, і пташки затихли, і слухають один одного. Так рідко люди слухають один одного. Таке враження, що сам Господь Бог між ними, і в цьому мовчанні є якась, народжується велика любов між людьми. Те, що сьогодні відбувається, я думаю, що всі відчувають мовчки. Я б навіть сьогодні хотіла більше мовчати, ніж давати інтерв'ю вам. Але якщо так уже сталося, то я хочу побажати людям в часі посту, перш за все, прощення велике один одному, каяття, і перш за все, любові великої. Звичайно, що так само я повторююся тими словами, що Оксанка говорила, що ми кожного року стараємося, якщо ми є на Україні вдома, проходити хресну дорогу. І воно інколи, і можливо, і в тій дорозі хресній, бажано інколи, коли є випробування. Поки що, слава Богу, але це може бути дощ, це може бути якась негода, непогода, але ми повинні її долати, ми повинні сприймати все те, що нам дає дарунок Господь Бог, наші випробування. Ми повинні їх достойно зустрічати і достойно йти хресною дорогою. І навіть дякувати за випробування, тому що це є крок до того, щоб ти вдосконалився. Це для нас кожен рік ми беремося хресну ходу, от прославляємо Ісуса Христа, Його муки на Голгофті. От. І кожен рік ми це проводимо, наша церква по місті Чернівцях. Стає легше, правда, що ми боговіримо і дуже дякуємо Богу Святому, що ми празднуємо такі. Значить, наш
прихід Ісуса Христа і воскресіння Його. Хресна хода – це є об'єднання, коли ми молимося, згадуємо всі ці хвилини, коли Ісус Христос так само ніс хрест в Єрусалимі. Можемо сказати, що хресна хода – це не є якась конфесійна молитва православних чи католиків, але це є кожного християнина, котрий шукає свою тож самість, ідентичність у терпінні Ісуса Христа. Крім того, мусимо пам'ятати, що ця хода в нас складається з 14 таких стацій, де розважається засудження Ісуса, де Він впадав, де Він зустрічався з тими людьми, котрі, власне, йому помагали, Вероніка чи ті жінки, котрі плакали над ним. Так само є хвилина можливості, коли ми задумуємося над своїм життям, над своїми упадками, над своїми повстаннями, так само, над своїми цінностями, якими ми живемо, які ми вибираємо кожного дня в своєму житті. Нехай. Хто вірує в мене, приймає життя вічне.